У мене питання до Артура Герасимова. Чи поділяє Європейська солідарність оцю думку, що антикорупційні органи працюють неефективно? І ваша особиста думка щодо рішення суду? Ну, одразу відповім, не поділяю. І що хотів би сказати? Європейська солідарність категорично негативно відноситься до будь-яких нападів на антикорупційну інфраструктуру і до будь-яких утисків антикорупційної інфраструктури. І я думаю, тут не треба нікому пояснювати, що в нас наше відношення до того рішення суду, яке було озвучено. Але два моменти, на які я хочу звернути вашу увагу. Перший момент. Знаєте, виникають обґрунтовані підозри, що це рішення тільки озвучувалося в Конституційному суді, а писалося, на жаль, в офісі пана Зеленського. Я поясню, чому я роблю такий висновок. Перше. Ви знаєте, от тут сидять народні депутати попереднього скликання, так ми вже 5 років декларуємося, і ну, це речі, які ми робимо спокійно. Але сьогодні перший рік, коли мають і мали задекларуватися слуги, і вони дуже бояться того, що вони написали чи не написали в своїх деклараціях. Це перше. Друге питання. Дивіться, якщо пройшла чітка інформація від одного з суддів Конституційного суду, що на нього перед прийняттям таких рішень тиснули з Банкової. Третій момент. Ви всі бачили інтерв'ю пана Рябошапки на 100% свого прокурора пана Зеленського про те, що без Зеленського це рішення не обійшлося. Я закінчу. Колись свій, вже, мабуть, не настільки свій. Четвертий момент, дуже важливий. Ви знаєте, це все елементи одного ланцюжка. Про безвіз же почали не сьогодні говорити і не вчора, а місяць чи два тому, коли влада і команда пана Зеленського почали тиснути на НАБУ. Почали тиснути на САП, сформували повністю ручну свою комісію по обранню нового очільника САП. Ну і це елементи одного ланцюжка. І наостанок. Ви знаєте, ну, лідер вашої політичної сили теж говорив про загрозу для безвізу. Дивіться, я думаю, що люди вже забули, що коли незаконно розганяли парламент попередній, да, то журналісти, якраз розслідувачі, вскрили контакти офісу пана Зеленського і його контроль над Конституційним судом. І наостанок. Що стосується рішення, то я думаю, парламент зобов'язаний наступного тижня, в найближчі дні, прийняти відповідний закон і все повернути на місце. Але, що стосується того, що пан Зеленський хоче зробити відносно Конституційного суду, оце є прямий шлях до Росії з Кремлем чи до Білорусі з Лукашенком. Тому що це є дійсно повна узурпація влади. Я думаю, що Янукович зараз питає, а що так можна було зробити? Тому що то, що робить Зеленський, це в кращих традиціях, вибачте, Білорусі, Росії і Північної Кореї.